8 на годинниках, це новини на Інтері. Наша інформаційна команда слідкує за подіями і далі розкажемо про найголовніше. 13 ворожих атак зафіксували українські військові на Донбасі попередньої доби. Російські окупанти накривали вогнем позиції армійців з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під ворожі кулі потрапили захисники Талаківки, Водяного, Гнутового, Авдіївки та Новотроїцького. Втрат серед бійців немає. Контрольно-пропускний пункт Станиця Луганська працюватиме за скороченим режимом лише до 18-ї вечора, повідомили у Державній прикордонній службі України. Це пов'язано із розмінуванням місцевості біля зруйнованого автомобільного мосту через річку Сіверський Донець з боку окупованої території Луганщини. Скільки триватимуть заходи, не повідомляють. Начальник Житомирського обласного управління лісового та мисливського господарства Андрій Куринський написав заяву про звільнення після зауважень президента Володимира Зеленського. Про це він повідомив у Фейсбук, опублікувавши відповідний документ. Напередодні під час наради в Олевську з питань незаконного видобутку бурштину глава держави заявив, що за його даними Куринський – один із членів схеми і наказав йому піти з посади. Той відповів, що це наклеп. Нагадаю, Зеленський також вимагав звільнити керівників райвідділів поліції та СБУ Житомирщини через ймовірну причетність до організації незаконного видобутку бурштину. Уже другий рік у місті Ватутіне на Черкащині діабетикам не вистачає інсуліну. Державна субвенція ледь наполовину покриває потребу. Власним коштом місто докупити препарати не може, тому щойно з'являється безплатний інсулін. Люди буквально штурмують аптеки. Такі черги до міського ендокринолога у Ватутіному – не рідкість. Більшість із цих людей – діабетики. Вони прийшли до лікаря по рецепт на безплатний інсулін. Пані Анна свій рецепт отримала, але каже, це початок пекельного кола. Препарат, від якого залежить її життя, можна придбати тільки в одній аптеці. І з'являється він там лише на початку місяця. Та й вистачає його не на всіх. Ми займаємо черг, я ж кажу, стоїмо і з вечора до ранку, цілу ніч. І потім, скільком вистачає людям, ну, скільки грошей, наскільки вистачає там інсуліну. Діабетиків забезпечують безплатним інсуліном за державною програмою. Та вже 2 роки поспіль у Ватутіному її не виконують. Ось у цій аптеці місцеві діабетики мають отримувати препарат. Схема проста, розповідає фармацевт Оксана. Місто перераховує гроші, аптека закуповує і видає людям. Весь безплатний інсулін уже роздали. Далі тільки за гроші. 360 гривень, 400 гривень, різні є. Вже немає коштів на безкоштовно. Їх виділили на цей місяць 53 тисячі і кошти вибрали, мабуть, за 2 дні. За державною програмою 55% потреби в інсуліні для своїх мешканців має забезпечувати місцевий бюджет. Але у Ватутіному жодної копійки на це не передбачено. По-перше, ми не повинні фінансувати із місцевого бюджету. Ми не давали гарантію на виділення коштів на інсулін. Місцевий бюджет – це не значить, що іменно наш місцевий бюджет. Місцевий бюджет – це навіть обласний бюджет. Проблема і справді є, погоджується в профільному обласному управлінні. Уже другий рік МОЗ фінансує програму закупівлі інсулінів лише на 40-45%. Решту шукають на місцях. Проблема була прогнозована, але ми завжди на вторую половину року отримали додаткову субвенцію з державного бюджету. В цьому році ми також її чекаємо. Частину грошей, щоб закупити інсулін на вересень, область має виділити вже найближчими днями. А на наступний рік, кажуть чиновники, ця проблема взагалі має зникнути. Закупівлю інсуліну планує безпосередньо опікуватися Національна служба здоров'я. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаська область. На Херсонщині затримали браконьєра, який виловив риби та креветок на 30 тисяч гривень. Чоловіка спіймали неподалік села Олексіївка, де він рибалив забороненими знаряддями. У порушника вилучили ятирі, понад 20 тисяч креветок та понад 500 рибин. Тепер йому світить штраф або обмеження волі до 3 років. Ціни вгору. Експерти прогнозують цьогоріч дефіцит одного із найпопулярніших продуктів у раціоні українців – картоплі. Чому і яка ситуація з іншою городиною, з'ясовувала Жанна Дучак. 3, 4 зелена, 5. Все, більше нема.
Де? Колись було 8-9 великих, то нічого нема. О, бачите. На своєму городі шести кущів Анна Федорівна ледве накопала кілограм картоплі. Каже, такого поганого врожаю, як цьогоріч, ще не було. Бульбинки або дрібні, або гнилі. Не вродила й інша городина. Бурак не вродив, нічого не вродив. Бачите, це в мене такий бурак був, що я людям роздавала, а морква. Боже, ось диво морква. Та я мала 12 відер моркви, а такої великої. Купляти будемо, а як що робити? Колись роздавала людям, а тепер купляти буду. Низька урожайність картоплі і у сусідки Анни. Картоп так 2-3 овці. Ми садили його 6 червня після води, то взагалі нема картоплі. Не вродила картопля практично по всій Україні, кажуть експерти. Особливо в західних та північних регіонах. Головною причиною такої неврожайності називають несприятливі погодні умови. Врожаю немає цього. Через те, що дощі заливали, а потім посухало, і воно щепило, ґрунт твердий, неможливо навіть добути її з тої землі. Та окрім погодних умов, експерти вказують іще на ряд чинників. Зокрема, за їхніми словами, наші фермери не в змозі купувати дорогі добрива і посівний матеріал. Фірми, які стоять хорошо на ногах, вони раніше отримували насінний матеріал з Західної Європи. А декілька років назад на Західній Європі ціна насінневої картоплі піднялася до 1 євро. Це для наших фермерів дуже великі. Висока ціна. Я вже знаю, що дехто не купляв цьому році насінну картоплю у Германії, Голландії. Тому слід очікувати, що вже восени картопля суттєво зросте в ціні. Утім, на ринках Івано-Франківська картопля вже нині б'є цінові рекорди. За кілограм тут просять від 18 до 23 гривень. Жан Тучак, знову Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Паризька влада перекрила квартали довкола Нотр-Даму. У середмісті французької столиці розпочали другу масштабну операцію з очищення території від забруднення свинцем. Важкий метал потрапив у довкілля після пожежі в соборі. Прилеглі до храму вулиці помиють спеціальним хімічним розчином. Потім поверхню асфальту, лавки та стопи покриють гелем, що поглинає свинець. Попереднє очищення водою визнали неефективним. Палиці в колеса Брекзиту. Британські депутати подали на уряд до суду, хочуть заборонити прем'єру Джонсону зупиняти роботу парламенту. У чому суть справи, які шанси у позивачів, розбиралася Світлана Чернецька. У цьому старовинному будинку в Единбурзі точаться запеклі юридичні баталії. Це суд найвищої інстанції Шотландії. І тут слухають груповий позов 75 опозиційних депутатів. Вони просять судової заборони на тимчасову зупинку роботи парламенту. Адже підозрюють, що Борис Джонсон збирається достроково закрити сесію лише для того, щоб проштовхнути вихід із ЄС без угоди. Прем'єр знає, що навряд чи отримає підтримку депутатів щодо жорсткого Брекзиту, тож просто відправить їх по домівках. Утім, рішення зупинити роботу парламенту депутати вважають незаконним і неконституційним. Невже перед референдумом 16-го року хтось говорив про скасування роботи парламенту, про те, що виконавча влада зможе робити все, що їй заманеться, не цікавлячись думкою депутатів? Ні, у 16-му нам говорили про посилення повноважень парламенту, але не навпаки. Ані слова не було про Брекзит без угоди, який не підтримує більшість населення. Зважаючи на те, що до Брекзиту залишається менш ніж 80 днів, суддя Раймонд Догерті постановив провести слухання цієї справи за пришвидшеною процедурою. Сторонам дали лише 10 днів, щоб представити свої аргументи, а перше засідання відбудеться вже 6 вересня. Утім, часу в позивачів все одно небагато, адже після того, як суд Шотландії винесе рішення, його оскаржуватимуть в апеляційному суді, а остаточну крапку в справі поставить Верховний суд країни. На все про все лише 11 тижнів, а для неповороткої судової системи це дуже стислий термін. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, Британське бюро телеканалу Інтер. Британським військовим пілотам дозволили носити бороду. Досі це забороняли з практичних причин. Мовляв, волосся на обличчі заважає під час використання кисневих масок, бо їх не можна щільно притиснути до обличчя. Із сучасними дихальними апаратами такої проблеми більше немає. Нововведення набуде чинності 1 вересня. Щоправда, в льотчиків-бороданів вимагатимуть, аби їхні бороди були охайні та акуратно підстрижені.
І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 9:00. Дякую, що ви з нами. Побачимося.